Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі в цій студії продовжуємо аналізувати головні події уже 507-го дня Великої війни. Зараз починаємо із такого. Велика колона вагнерівців прибула у Білорусь, про таке повідомляє білоруський Гаюн. Сьогодні вранці на території Білорусі помітили велику колону легкових і вантажних автомобілів на номерах так званих ЛДНР, на яких приїхали вагнерівці, повідомляють, знову ж таки, партизани із білоруського, перепрошую, Гаюна. Давайте послухаємо детальніше їхнє повідомлення. Сукупність чинників вказує, що це колона ПВК «Вагнер», яка вночі в'їхала в Білорусь із РФ у районі Кричева. Далі вони прослідували через Рогачов у бік Бобруйська і потім на Осиповичі. Маршрут вказує на те, що колона ПВК «Вагнер» рухається до наметового табору в селі Ціль. За даними волонтерів, у колоні помічено щонайменше 60 автомобілів, серед яких пікапи, великі фури, буханки і щонайменше 3 автобуси для перевезення людей. Зазначається, що колону супроводжувала білоруська поліція. Далі, цю інформацію так само вже підтвердили і українські прикордонники. Зокрема, в Держприкордонслужбі станом на сьогоднішній день заявили про підтвердження появи в Білорусі окремих груп російської приватної військової компанії «Вагнер». Про таке заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Давайте його послухаємо. Як ми повідомляли раніше, зважаючи на заяви і риторику білоруського керівництва в питанні прийому російських найманців та облаштування місць для їхнього розміщення, не можна було виключати, що рано чи пізно в Білорусі вони все ж з'являться. Станом на зараз наявна інформація показує, що в Білорусі почали спостерігатись окремі групи представників із приватних військових компаній, які переміщуються з території Росії. Демченко додав, що прикордонники продовжують відстежувати ситуацію, аби зрозуміти місця дислокації, кількість і, власне, завдання бойовиків. Так само у нашій Держприкордонслужбі додали, що Росія натомість вивела майже всіх військових із Білорусі. І, зокрема, є інформація, знову ж таки, від Андрія Демченка, що це відбувається в рамках ротації. Кількість російських військових на білоруських полігонах останнім часом тільки зменшувалася і нещодавно взагалі зафіксували цю кількість на рівні до 2000 військових, каже Демченко, і наразі відбулася чергова ротація. Тепер уже практично всі російські військові виведені із території Білорусі. Детальніше про те, що там відбувається, будемо з'ясовувати у Павла Латушка, це заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі. Пане Павле, я вітаю вас в нашому ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Отже, бачимо інформацію від білоруського Гаюна, і наша Держприкордонслужба повідомляє, що дійсно вагнерівці переміщаються у Білорусь. А яка є у вас інформація з цього приводу, можливо, про їхню кількість і про завдання фактично, що вони там будуть робити? Ну, вчора була інформація, що це порядка 200 чоловік, які прибувають з цілею проведення інструктажу на території Білорусі для військовослужащих Білорусі. Міністерство оборони Лукашенка дає інформацію, що це для территориальной обороны, не для регулярной армии. Но мы понимаем, что речь идет, скорее всего, и о силах специальных операций, а также о регулярных подразделениях, регулярных вооруженных сил Белоруссии. Сегодня то, что может сделать Лукашенко, с учетом его публичных заявлений о том, что вагнеровцы могут находиться на территории Беларуси, на что ему хватит ресурсов и денег, это именно инструктора. Потому что для того, чтобы находилась иная группировка, может быть, полностью ЧВК или какая-то большая ее часть на территории Беларуси, для этого необходимо иметь, первое, финансы, а второе, необходимо изменить законодательство Беларуси. Потому что граждане иностранных государств, частные военизированные компании не могут находиться на территории Беларуси. По крайней мере, нам неизвестно на сегодняшний день, чтобы Лукашенко подписал какой-либо указ или, как он любит подписывать, декреты, имеющие высшую силу в отношении закона, и изменил законодательство и позволил бы ЧВК «Вагнер» находиться в большом количестве на территории Беларуси. Но это абсолютно не означает, что это не произойдет и что такой документ не может быть подписан в ближайшее время. Скорее всего, он и готовится. А щодо Пригожина, чи відомо вам ще якась інформація? Тому що, от, наприклад, Американський інститут вивчення війни пише про те, що Путін зараз хотів би, власне, позбутися Пригожина, але натомість зберегти приватну військову компанію «Вагнера».
Ну, Пригожин сфотографировался в Беларуси, по крайней мере, так он опубликовал в своих каналах. Но вот здесь есть дискуссия, был ли он действительно в Беларуси или нет. Мы знаем, что неоднократно его самолет прилетал в Беларусь. Понятно, что пока нет фотографий, где он там высаживается из самолета, выходит или возвращается на свой борт. Пригожин вообще проводит пиар-кампанию. Мы это с вами видели и в России, когда он был на территории оккупированной Российской Федерации Украины, и в России, именно если он ориентируется на российскую публику, мы это видим и сейчас. То есть он сейчас хочет показать, что он такой простой человек, в отличие от Шойгу, Герасимова. Он может ночевать в лагере вместе со своими бойцами, жить в палатке, его в нижнем белье фотографируют. Он чем-то, знаете, похож на Лукашенко. Лукашенко в молодости, назовем так. Лукашенко также пытался всегда доказать, что он такой близкий к народу, он среди народа. Сейчас Лукашенко, конечно, преобразовался в такого уже слишком слоском политика, которого уже никак нельзя отождествлять народом. Он всегда находится через 5 кордонов от народа. Система безопасности вокруг него настолько сильное, что там народу-то не осталось, который может к нему подходить. То есть он ограждается от людей. Но Пригожин тоже, конечно, один фотографируется. Но вот эта линия, пиар-линия, которая объединяет, наверное, и Лукашенко, и Пригожина, она присутствует. Хотят показать такую вот простоту. Мы просто простые люди, можем с солдатами ночевать, Лукашенко может по полям ездить и показывать, что он просто по земле ходит, а не какой-то там небожитель. Хотя в реальности, конечно, все наоборот. Это 2 человека, которые любят деньги и власть. Угу. Ще наша Державна прикордонна служба повідомляє про те, що станом на зараз Росія вивела фактично з території Білорусі майже всіх своїх військових. Це там може відбуватися в рамках ротації, але разом з тим, от з чим це пов'язано, що фактично на навчання, на полігони росіяни не відправляють нових мобілізованих? Ну, с одной стороны, я думаю, они требуют все свои резервы сконцентрировать по линии фронта для того, чтобы препятствовать контрнаступлению вооруженных сил Украины. И я думаю, что в этих целях они вывозят всех мобилизованных, которые проходили тренировку на территории Беларуси. С другой стороны, Лукашенко зарабатывает на этом деньги, и, наверное, у Путина нет желания платить дальше за подготовку российских мобилизованных на территории Беларуси. Третье. Наверное, Россия в течение этого времени, уже более года, смогла выстроить систему подготовки на самой территории России, поэтому у них уже есть больше возможностей осуществлять эту подготовку в лагерях, в воинских частях именно в России. Третье, наверное, мы говорили о том, что и финансы здесь играют ключевую роль. Опять же, не хотелось, наверное, Лукашенко давать больше аргументов Путину, Путину давать Лукашенко больше аргументов, потому что Лукашенко как бы таким образом продает историю, что он поддерживает Россию, он работает также на российское общество. Я же, по крайней мере, вот обучаю российских солдат. Пусть я не отправил свои войска в Украину, но я оказываю ту помощь, которую могу оказать в этой ситуации. Но это не означает, что это перманентный процесс, что вот они вышли и не вернутся. Мы понимаем, что это перемещение может носить постоянный характер. Выехали сейчас, могут заехать завтра. Опять же, прибытие того Вагнера, 60 машин, когда заехали с сегодняшнего утра, означает, что приходят другие русские, да, которые также находятся на территории Беларуси. Так что я не думаю, что здесь вопрос закрыт и окончательно решен, что российские военнослужащие не вернутся на территорию Беларуси. Угу. Ну, і якщо повертатися до подій, які мали місце на полях саміту НАТО, то там, зокрема, зустрілися Джо Байден разом із Світланою Тихановською. Які результати цієї зустрічі і цих перемовин? Ну, встреча, конечно, носила в основном символический характер, но она важна, потому что все-таки мы понимаем, что президент Соединенных Штатов Америки – это лидер самой ведущей страны в мире. Сам факт встречи, даже пусть краткой, сколько бы она там ни длилась, это мощный сигнал. Сигнал белорусскому обществу, белорусам, которые не хотят жить под российской оккупацией и под диктатурой Лукашенко, что Соединенные Штаты Америки на их стороне. Это сигнал диктатору Лукашенко о том, что есть альтернатива, она демократически избранная, и Соединенные Штаты Америки стоят именно на этой альтернативе. Лукашенко здесь не должен иметь иллюзий, что ситуация поменялась и США меняет свою политику. Президент США дал сигнал другим государствам мира
как союзникам, но и не только, что мы поддерживаем демократический выбор белорусского народа. Это в том числе и сигнал, а может быть просто классическое продолжение американской политики, которая выстроена уже на протяжении этих трех лет после сфальсифицированных Лукашенком выборов, что они поддерживают демократические институты президента-электа, объединенный переходный кабинет. То есть они поддерживают институты, которые могут представлять белорусское общество сегодня на международной арене. Ну а кто его знает, может быть, в ближайшее время смогут представлять уже Беларусь с территории Беларуси. События же развиваются, они не статичны, поэтому такая вероятность, а может лучше говорить о возможности, существует. Мы не знаем, когда она придет, но Соединенные Штаты Америки как бы уже закладывают фундамент в этот подход. Так что Лукашенко получил очень также серьезный месседж. Угу. З боку Лукашенка, його режиму, так, і з боку Білорусі у ці дні, в дні саміту, ми очікували ну, якоїсь провокації. Але разом з тим ми побачили, як білоруський диктатор фактично відвідував ферми, позуючи на камеру. Що це було? Колхозник в трениках. Колхозник в трениках, який ходив по полям, він уїхав подальше від границі там з Литвою. 18 километров от Беларуси находится Вильнюс. Там собрались руководители с точки зрения военной силы самых крупных государств мира, а в целом самый крупный военно-политический блок. И если бы Лукашенко был бы сильным политиком, а он таковым уже не является и не будет являться, он бы приехал в Гродненскую область. Он бы приехал в район, который прилегает прямо к, например, границе с Литвой, например, в Островецкий район, там, где он построил российскую атомную электростанцию, за которую Беларусь должна 10 миллиардов долларов. Ну, русские сейчас пролонгировали возврат долга до 1 апреля следующего года, очередной подарок сделали диктатору, ну, как раз-таки за то, что он помогает в войне против Украины. Поэтому Лукашенко просто слабак, поехал подальше от границы и стал заниматься тем, чем он занимался еще до президентства. Он стал директором колхоза, совхоза, не в обиду крестьянам, потому что это люди, которые действительно работают на земле, тяжелый труд. Но это именно его роль, да, судьба так сложилась, что этот колхозник смог вылезти на ту должность, на которую он сейчас узурпировал. Это и беда, в том числе белорусского народа. Но да, попить молочка, он даже хвалил там фляги польские, даже как бы давая посыл, что смотрите, поляки что-то тоже могут хорошее производить. Вообще я за мир, я такое молочко пью. Вот тут фляки польские кушаю, по полям езжу в трениках, но это буквально в трениках, смотрю на посевы, как там растут экспериментальные поля. Я вообще такой мирный. То есть он дал такой в том числе месседж Западу, что я вообще тут мягкий, пушистый, может быть, со мной и надо было бы о чем-то договориться. Угу. Почули вас. Дуже дякую, что долучились сьогодні до нашого ефіру. Дякую. Нагадаю, друзі, Павло Латушко, заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, був разом із нами на зв'язку. Зокрема, говорили і про вагнерівців, які переміщаються в Білорусь. Є уже, можна сказати, офіційні цьому підтвердження. І ще трохи більше інформації з'явилося, поки ми розмовляли. Отже, Вагнер розширює вплив у Білорусі за підтримки Лукашенка. А про таке повідомляє Спротив. Центр національного спротиву заявляє, що ПВК продовжує окупацію Білорусі за підтримки диктатора Лукашенка. За інформацією, отриманою від білоруського його підпільного руху, Вагнер розширює сферу свого впливу на території Білорусі, отримуючи при цьому повну підтримку з боку діючого автократичного режиму Лукашенка. Сили спецоперації підтвердили прибуття в Осиповичі близько 240 осіб, 40 вантажних автомобілів та великої кількості озброєння, нагадаю. Ну і зазначається, що місця проживання, угрупування розташовані за 20 кілометрів від Осиповичів. Я нагадаю, що напередодні була інформація, зокрема, і супутникові знімки, які демонстрували, що дійсно от в Білорусі звели наметові містечка, фактично такі наметові табори для якраз вагнерівців. І тоді повідомлялося, що обсяг цього табору може вміщувати аж до 8 тисяч найманців ПВК Вагнера. Що ж, ще додам інформацію від Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що Путін хоче зберегти ПВК Вагнера як бойову силу, але без Пригожина. Аналітики вказують на те, що російський диктатор має намір зберегти угрупування як згуртовану бойову силу, а не розділити її.
Проте прагне, як я вже сказала, усунути Пригожина від керівництва сил Вагнера. На пряме запитання про майбутнє Вагнера як бойової одиниці Путін продовжував дотримуватися абсурдного твердження про те, що в Росії не існує приватних військових компаній. Він підтвердив, що 29 червня зустрічався із Пригожиним і 35 командирами Вагнера. Також заявив, що пропонував бійцям можливість служити під командуванням власне Вагнера за позивним «Сідой», який керував силами Вагнера протягом останніх 16 місяців. Це ще раз підтверджує попередню оцінку Американського інституту вивчення війни про те, що Кремль прагне зберегти групу Вагнера, але знову ж таки відокремити від неї Пригожина. Прес-секретар Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер заявив, що сили Вагнера не беруть участі у військових операціях в Україні. Аналітики зазначають, що білоруський уряд і незалежні джерела підтвердили, що інструктори групи Вагнера, які раніше дислокувалися в Африці, прибули на тренувальні полігони в Білорусі. Щодо українського контрнаступу, експерти підтвердили, що сили оборони продовжували операції щонайменше на трьох ділянках фронту, зокрема, і досягли успіхів на деяких напрямках, але знову ж таки зауважили, що якраз найманці Вагнера участь у бойових діях на території України зараз не беруть. Ну от така інформація стосовно вагнерівців, які продовжують перебувати на території Білорусі, і будемо, звісно, стежити, власне, за цією інформацією і за розвитком цих подій. Далі ще додам заяву президента Володимира Зеленського, який говорить про швидкість завершення війни. За його словами, вона залежить від підтримки України світовою спільнотою. І за його словами, коли від глобальної підтримки України прямо залежить швидкість завершення війни, Україна робить все, щоб така підтримка була максимально інтенсивною і максимально змістовною. За першу половину липня були переговори із лідерами десятка країн, зокрема, в тому числі і на полях саміту НАТО, який напередодні прийшов в Вільнюс. Ну і, як заявив президент Володимир Зеленський, то сьогодні так само дуже змістовна зустріч відбулася у ході візиту президента Республіки Корея до України. І от якраз про цей візит далі і поговоримо. Отже, президент Південної Кореї з неоголошеним візитом сьогодні вранці прибув до нашої столиці. Я зазначу, що це перший візит президента Кореї в історії відносин наших двох країн. Отже, за словами старшого секретаря президента з питань преси, зокрема, Юн Сок Йоль, а також його перша леді Кім Кен Хі прибули в Україну з Польщі. Йоль відвідав місце масових вбивств у Бучі під Києвом, а також потім Ірпінь. Зокрема, і поклав вінок до військового пам'ятника перед проведенням зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Ну і президент наш уже висловився за підсумками цієї зустрічі і, зокрема, розповів, про що ж сторони вели перемовини. Давайте послухаємо. Під час цього візиту, першого в історії наших відносин, ми обговорюємо все те, що важливо для нормального і безпечного життя людей, для міжнародного порядку, заснованого на правилах. Повернення депортованих дорослих і дітей, реалізація формули миру та підготовка глобального саміту миру, продовольча й енергетична безпека та економічна співпраця. Цей візит, зазначу, завершує дводенну поїздку, під час якої президент Південної Кореї відвідав Литву, власне, на саміті НАТО, а потім Польщу з офіційним візитом. Ну і сьогодні, власне, корейський лідер у Києві. До речі, президент Володимир Зеленський закликав його приєднатися до декларації G7 стосовно України. Зеленський закликав Південну Корею долучитися до декларації групи семи щодо гарантій безпеки для нашої держави. І, зокрема, наш президент Зеленський відзначив, що Корея, цитую, твердо підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, надає нам значну політичну, безпекову та гуманітарну підтримку. І президент констатував, що вже виконується домовленість про передачу транспорту і техніки спеціального призначення, в тому числі і машин для розмінування. Ну, от, власне, таку інформацію маємо станом на зараз. Будемо її аналізувати далі разом із політичним консультантом та військовослужбовцем. Олександр Антонюк приєднується до нас в ефірі. Пане Олександре, доброго вечора, я вас вітаю. Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям нашим слава. Блумберг пише про те, що Південна Корея займає останнє місце серед найбільших демократій, які надають допомогу Україні, але разом з тим очолює рейтинг за обсягом продажу зброї за кордон після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чому так? Як ви вважаєте? Справа в тому, що торгівля зброєю – це вигідний бізнес. Мені здається, що треба виштовхуватися. Знаєте, як кажуть поляки, кеди не віш оцеходзі, ходжі о п'єнензах. Да? Ну, тобто все йде питання, власне, про гроші, грубо кажучи. Якось глибше я в цю тему, чесно кажучи, зараз її не вникав. Я зрозуміла, але питання в тому, чому, власне, Південна Корея фактично відмовляється передавати нам військове озброєння, і як ви вважаєте, чи зміниться щось після візиту південно-корейського лідера до України? Я не пригадую, щоб ми зверталися з якоюсь конкретною кон'юнктурою військовою, так, що ми хочемо від Південної Кореї, і більше цього я не пригадую, щоб від нас була заявка про те, що ми готові щось придбати. Як правило, ми просимо станом на сьогодні світ допомогу. І основна частина зброї, яка нам сьогодні надходить, вона надходить в односторонньому порядку. Тобто безкоштовно. От і все. Все ж таки, стосовно підсумків візиту лідера Південної Кореї до України, як ви вважаєте, наскільки важлива ця поїздка? Зазначається, що це вперше взагалі в історії наших відносин наших двох країн, коли президент Південної Кореї відвідує Україну. Що можна говорити про підсумки цього візиту? Ну, по-перше, окреслена та допомога, яка нам безпосередньо потрібна, тобто фінансування програми розмінування наших територій. Я вважаю, що це також важливий кейс, про який ми мало говоримо, але ті, хто сьогодні перебуває на лінії зіткнення або на деокупованих територіях, прекрасно усвідомлюють і бачать це на практиці, наскільки ми маємо великі проблеми в наших територіях і в населених пунктах, а також, відповідно, на полях тощо. І розмінування, з яким ми сьогодні стикаємося, це довготривалий процес і дуже вартісний. Тому навіть така, ну, якщо ми говоримо в такій частині практичній, я вважаю, що це великий позитивний кейс. І повертаючись знову ж таки до вашої попереднього питання, там стосовно там озброєнь, підтримки тощо, повірте мені, велика частина навіть тої допомоги, яку ми сьогодні отримуємо або проговорюємо, воно станом на сьогодні не є в публічній частині, і на хіба що за виключенням, ну, тих декларацій, які надають сьогодні нам ті країни, які входять в Рамштайн, все решта, ну, насправді, ну, не обговорюється в публічному просторі, що я вважаю, в принципі, правильно. Ще важлива так само подія, інший саміт, прийшов саміт АСЕАН, якраз лідерів, зокрема, Індо-Тихоокеанського регіону, і зазначається, що в рамках, зокрема, цього саміту так само зустрілися Блінкен, Лавров і Ван І. Як ви оцінюєте? Ну, сам Блінкен, уже коментуючи, власне, цю зустріч, він сказав, що нічого конструктивного фактично там не прозвучало, але так чи інакше, на ваш погляд, чи може бути таке, що от Сполучені Штати, Китай, Росія говорять про Україну без України? Те, що обговорюють взагалі саму ситуацію в Україні, це однозначно, я думаю, що тут не треба будувати якісь ілюзії, але стосовно рішень, так, то я думаю, що тут історія, очевидно, однозначно, без нас вони не можуть до якогось консенсусу дійти, тому що, в принципі, в будь-якому випадку рішення, згідно декларації країн вільного світу, куди входить Сполучені Штати Америки, зазначається, що жодне рішення і жодне обговорення конструктивне без України відбутися не може. Це перший кейс. Але звірити годинники, а можливо, щось в Російській Федерації змінилося, ну, очевидно, такі переговори могли б мати місце, але ми з вами знаємо позицію Російської Федерації. Ми з вами знаємо також позицію Китайської Народної Республіки, тобто тому в даному випадку ця заява є абсолютно прогнозованою, тому можемо сказати, що ця зустріч була просто-напросто як привітання і не більше.
Зрозуміло. Ну, тоді поговоримо про те, що безпосередньо, скажімо так, стосується нас і, зокрема, підтримки нашої армії, постачання. От політику пише про те, що країни Європи все ще чекають дозволу Сполучених Штатів на навчання українських пілотів на F-16, хоча якраз на полях саміту НАТО, зокрема, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зазначав, що Нідерланди погодилися розпочати навчання у серпні і навіть сказав, що перші літаки F-16 з'являться вже на початку 2024 року. То все виглядає так, що Сполучені Штати все одно приторможують цей процес. Чому? Політика, насправді. Тому що в мене є декілька версій, і частину з них я поки що буду відносити до своїх суб'єктивних певних вражень, які можна списати на певну конспірологію. Але основна частина, по-перше, дивіться, ви бачите, що тільки зараз Туреччина вирішила питання відповідно з літаками подібного класу, на які претендуємо ми. Тобто країна, яка входить в НАТО. Це перша історія. Я думаю, що саме вже після Туреччини цей кейс вже буде відкритий. Друга історія, яку я припускаю, це те, що зараз ми все рівно входимо в фазу, а те, що війна буде в нас продовжуватися і протягом наступного року. Звісно, це такий для нас негативний прогноз, але до нього треба бути готовим. А 24-й рік, він буде ознаменується виборами в серію різних країн. І дивіться, я припускаю таку річ, що утримуючи ту авіацію, особливо, якщо ми говоримо про наступний рік, це означає, що певні наші контрнаступальні дії або можливості, вони, звісно, будуть відповідно посилюватись, що буде створювати відповідно передумови на фронті, а відповідно буде йти таким рикошетом в певні настрої в самій Російській Федерації, в самих військах. Повірте, вони все рівно є там демотивовані, що створить передумови спецслужбам Російської Федерації більш інтенсивніше готувати, можливо, транзитера влади. Я від цієї версії поки що не відмовляюся, але все ж таки припускаю, що і на такий розрахунок в Сполучених Штатах Америки є. Тобто, якщо в Росії розраховують на те, що в 24-му році вони зможуть повпливати на зміну кон'юнктури в США і в інших європейських країнах, то я не виключаю, що в Сполучених Штатах Америки грають в таку ж саму гру вдвоє. Більш раціонального пояснення, чесно кажучи, я не маю, тому що всі прекрасно усвідомлюють то, що якщо б станом на сьогодні ми б мали б всю необхідну кон'юнктуру військову, так, яку просить Валерій Залужний, це вже другий за ці два тижні, так, тобто з'явилося друге його інтерв'ю в Washington Post, то очевидно ситуація на фронті була б, виглядала б дещо оптимістичніше, ніж вона виглядає зараз. Вона, в принципі, принаймні, нам би зараз би не нав'язували навіть цю історію, так як от ми отримали з вами, мали декілька таких заяв, зокрема від президента Чехії, що ми маємо таке унікальне вікно можливості до кінця року по великому рахунку, а далі ніхто ж не виключає такої ситуації, що можливо створяться передумови для переговорів з Російською Федерацією. В цьому числі, я думаю, що ці затримки з авіацією от в цьому контексті також треба розглядати. Раціональних якихось таких от варіантів, інших, просто не існує. Ви згадали про інтерв'ю Валерія Залужного, і справді це вже таке друге інтерв'ю за останній час, що, скажімо, достатньо незвично, тому що це в цілому за всю повномасштабну війну лише п'яте інтерв'ю нашого головнокомандувача. Тож, власне, те, про що говорить Залужний і заявляє, до цього прислухаються, і це, фактично так, навколо цього збирається велика увага. То як ви вважаєте, чи ці меседжі, які наш головнокомандувач посилає на Захід стосовно недостатньої кількості озброєння, зокрема авіації, чи будуть вони там почуті? Те, що це публікується в американській пресі, це вже є знак, тому що ви розумієте, що подібні публікації самі по собі не з'являються. Це означає, в першу чергу, ці меседжі для цих політиків, які намагаються просувати наратив про черговий раунд переговорів з Російською Федерацією. Тобто тут говорять, ми ж з вами бачимо, так, і в західних пресах, що контрнаступ Збройних сил України просувається надзвичайно помало.
Це стає інформаційним шумом в інформаційному просторі країн Заходу і, відповідно, лягає в уста тим чи іншим політикам і йдуть, відповідно, дебати, поки ми несемо втрати. А з інтерв'ю Залужного дає чіткі відповіді, чому наступальні дії Збройних сил України є такими помалими, такими маленькими. Так? І там ще декілька ключових меседжів, які, я вважаю, також потрібно розглядати. Це ми також оголошуємо певні заяви, що ми не збираємося очікувати тої допомоги, яка дозволить нам наносити удари по території Російської Федерації. Ну, тому що це також є один з таких політичних наративів, чому не можна бити там по тих чи інших об'єктах на Росії, тому що начебто буде там третя світова війна, тобто ядерна загроза тощо і тому подібне. Тобто ми в даному випадку говоримо, ок, ми, значить, відповідно, ми в будь-якому випадку, нам все рівно байдуже, тому що в нас гинуть люди, в нас гинуть діти, і байдуже, від чого вони загинуть, від конвенційним шляхом чи від ядерної зброї, тому в даному випадку нам діватись не можна. А нема куди. Тому я вважаю, що це хороший такий меседж, який мусить, він в будь-якому випадку буде розглядатися на рівні політичному, в дискусіях, тому що тут ми також ставимо певні наших партнерів по факту того, що те, чого вони бояться, вони мусять просто бути до того готові, а значить, відповідно, частково знову повторити оце синхронізацію з нашими діями і з нашими потребами. Тому що в довготривалій активній фазі бойових дій не зацікавлена ані Україна, ані зрештою Захід. І про це ми також повинні говорити. І говорити з позиції не тільки політичних заяв, а ми повинні, мені здається, вже і робити це вже давно. Я думаю, що саміт НАТО має дати нашому вищому політичному керівництву зробити аналіз над помилками, тому що ми повинні використовувати ті меседжі і тих людей, які можуть грати на емпатії. Захід і реагує більше на емпатії, ніж на емоції. Чи це теж емоційна така складова? І другий момент, ми повинні також вести консультації на горизонтальних рівнях з політиками чинними в тому, що буде, які загрози несе довготривала війна, а отже довготривале фінансування України в плані от таких великих масштабах, тому що вони як політики, які залежать від електорату, а в них є конкуренти, які сповідують праворадикальні, наприклад, ціни, так, які є більш лояльними або взагалі відверто лояльними до політики Російської Федерації. І це спотворить потім в кінцевому результаті цю європейську єдність і створить ті передумови, які потім, з яких Європа буде або Захід буде виходити дуже довго і нудно. Ну, моделюємо ситуацію. На наступних виборах у Франції виграє Марі Ле Пен. Ну, ви собі уявляєте, що буде, умовно, або, наприклад, альтернатива Німеччини стане правлячою партією і буде формувати коаліцію. Ви собі уявляєте, як буде себе почувати Європейський Союз і чи матиме він здатність, відповідно, потім зберегтися. Ну, і, відповідно, як себе буде почувати відповідно НАТО, тобто його консенсус, його єдність. Тому в даному випадку про такі загрози, мені здається, потрібно говорити. І треба визнати, що президента України для таких дискусій і для такої риторики, і для переконань наших західних партнерів абсолютно мало. До речі, стосовно риторики української влади, от сьогодні Гітанас Науседа, власне, господар саміту НАТО, президент Литви, заявив про те, що він побоювався погіршення рішень НАТО щодо України через твіт Володимира Зеленського, який той зробив на шляху до саміту Північно-Атлантичного альянсу. І, зокрема, говорив, в цьому твіті йшлося про те, що він не бачить сигналу, що саміт взагалі НАТО взагалі готове обговорювати ні чи запрошення, чи навіть членство України в альянсі. Так от, Науседа говорить про те, що драматизм був дуже високий і в якийсь момент були підстави побоюватися, що все раптом може стати набагато гірше. Він сказав, що на саміті вже в якийсь момент досягли максимуму щодо України, а будь-яка спроба піти далі могла зруйнувати сам Вільнюський саміт, але цього не сталося. І от Науседа підкреслює на тому, що риторика президента Зеленського у перший день і в другий день саміту суттєво відрізнялася. Уже на підсумковій прес-конференції Володимир Зеленський говорив про те, що результати саміту для нас хороші, але, мовляв, не ідеальні через те, що немає запрошення. Як ви оцінюєте таку риторику української влади на саміті НАТО? От на ваш погляд, чи була вона конструктивною і доречною?
Якщо виходити з тих позицій і умов, в яких ми сьогодні живемо, президент України, очевидно, себе не міг поводити по-іншому. Тому що, на відміну від країн-членів НАТО, ми щоденно маємо втрати великі. Ми постійно перебуваємо під обстрілом. І давайте зважимо просто на емоційний стан президента воюючих країн. Тому що президент прекрасно і в НАТО прекрасно усвідомлюють, якщо б ми отримали хоча б чітке, що Україна буде в НАТО, і навіть говорили про запрошення, і уникали б оцих таких, знаєте, двояких трактувань до завершення війни, тощо, то це б дійсно була б інша історія, яка би дозволила наш конфлікт з Російською Федерацією локалізувати і, відповідно, зменшувати цю мотивацію, продовжувати цю війну і перетворюючи її як таку, що точно вже не, скажімо так, немає у цієї мотивації і немає шансів на виконання тих поставлених задач. А задачі такі – окупувати всю територію України. Цього не відбулося. Про твіт, знаєте, чесно кажучи, не впевнений, що це було правильне рішення, тому що про оцю перепалку, віртуальну перепалку або про подяку, називаємо це так, міністру оборони Британії, це взагалі інша історія, але про неї також треба зазначити, тому що вона не мала би відбутися, якщо б це не була б підстава журналістів телеканалу Sky News. Ви знаєте, так, що міністр оборони Британії це сказав цю фразу, ну, так, скажімо так, вони вже її протрактували, дали розширення, я думаю, я абсолютно довіряю і британцям, і міністру оборони, який дійсно нам багато допомагає, і тут немає до них жодних застережень, але коли він сказав, що ми не Амазон, ну, відповідно, журналісти, ви пригадуєте, переформулювали це питання, вирвавши з контексту, і мені здається, президент України також дав відповідну, так як він це відреагував. Ну, мені здається, що, в принципі, вона плюс-мінус була адекватна. Звісно, коли ти вже переглядаєш цю історію, можна було б чуть-чуть по-іншому переформулювати. Але, тим не менше, я вважаю, що навіть ця історія пішла частково нам також в плюс, тому що ми, знову ж таки, заакцентували увагу, що ми воюємо з країною, яка кратно перевищує нас по абсолютно всіх ресурсах. Економічних і збройних в тому числі. Так? І плюс це країна з тоталітарним режимом. І те, що навіть цей кейс, в який включився прем'єр-міністр Британії Сунак, тобто цю ситуацію розрулили, я вважаю, що з цього ми можемо відштовхуватись, але разом з тим, нам, знову ж таки, повторюся, потрібно зараз терміново зробити декілька таких ключових аналізів про помилки, сформувати декілька тактичних кроків, в тому числі і в публічній комунікації, тому що, ще раз наголошую, президента України на такі важливі кроки мало. Ми повинні залучати інших політичних акторів, в тому числі і парламентських. Можливо, нам для цього навіть потрібно буде змінити декількох посадових осіб, зокрема, я вважаю, і уряд можна підлаштувати під те, що ми повинні сьогодні також чітко розуміти, що в війну ми входимо. Ну, на превеликий жаль, навіть якщо ми і вийдемо на кордони, а це, ну, це також втрати, ми повинні також розраховувати на те, що нам потрібно все ж таки переводити країну повністю на економіку, на воєнні рейки, тому що десь нам Захід буде допомагати, а там, де будуть виникати, наприклад, блокування, тому що є якісь побоювання, ми повинні розраховувати виключно на свої сили. Це не є якісь такі пафосні слова, але я вважаю, що є над чим сьогодні аналізувати, тому що ми маємо рік і ми маємо до саміту Вашингтона вийти не просто з якимись там оновленнями, так, а вийти з рядом пропозицій і з рядом планами, як нам діяти далі і яким чином, грубо кажучи, створити передумови для того, щоб утримати хоча б це запрошення. Тобто це можуть бути і публічні, скажімо, популярні якісь теми, а також непублічні, непопулярні теми. Тому що ми воюємо, тобто ми маємо багато чого, скажімо, набагато що прав, але на превеликий жаль, щоб реалізувати ті права, ми не маємо тих ресурсів, на які ми розраховуємо. Але я вважаю, що з певних ключових таких тез з НАТО, з саміту НАТО ми винесли, і, зокрема, мене потішила та заява, принаймні та теза в заяві, яку ми почули зі сторони,
Словом про те, що буде інвестуватися в наше ВПК, якщо так говорити відверто. Тому я в даному випадку вважаю, що в принципі це точно не провал. Звісно, хотілося б більше, але нам є над чим працювати. І ще, до речі, з причин, ще одна причина, власне, що може стримувати Захід, так, у передачі нам і озброєння, якраз їхня неготовність, і що вони не розуміють, Захід не розуміє, що буде, власне, що робити з Росією після її поразки у війні, коли Україна переможе. Ця думка, зрозуміло, не нова, але, зокрема, її повторив... Я вас поправлю. Давайте не тому, що не зрозуміло. Захід поки що не зацікавлений в тому, щоб Російська Федерація розвалилася. І вони будуть робити все можливе. Є ця формула. Не дати Росії виграти, не дати можливість Україні нанести Російській Федерації розгром. От в цьому якраз і є цей наратив. І нерозуміння, що робити з Росією, якщо вона почне тищати, якраз, це не те, що в цьому не зацікавлений, на жаль, глобальний світ. Це є історична модель, починаючи з моменту, коли мала би розпастися Російська імперія, Захід допоміг їй зберегтися, потім коли створився Радянський Союз, і коли він розпадався, Захід також намагався це все зберегти. Та ж сама історія має місце станом на сьогодні з приводу Російської Федерації. Мова не йде виключно про ядерну зброю. Ядерна зброя – це одна із ключових аспектів, і Російська Федерація має цю доктрину, що якщо їй буде загрожувати ситуація з існуванням її як держави, вона тоді має або мусить використати цю ядерну зброю. І мова йде також, в тому числі, і про черговий раз говоримо про великі гроші. Про це також не треба забувати. Я просто зараз хочу, щоб наш глядач зрозумів мої коментарі. Я не даю оцінки на те, що поганий Захід чи добрий Захід. Не так ми повинні це оцінювати. Ми повинні чітко оцінювати і розуміти, що глобальний світ, він надзвичайно жорстокий, прагматичний і цинічний. Так було, так є і так буде в майбутньому. І просто-напросто, коли ми чітко інтегруємося в цей глобальний світ, ми повинні, відповідно, розуміти цю ціну, а також, відповідно, намагатися діяти, відповідно, дзеркально і так, щоб зберігати свої, власне, інтереси. Тому я не бачу тут якихось сьогодні вже відкриття. Я думаю, що за ці півтора року ми б вже мали всі до останнього зняти будь-які рожеві окуляри. Просто ця тема серед інших так само була в переліку тих, які підіймалися під час двосторонньої зустрічі президента України і американського лідера на полях якраз саміту НАТО. Принаймні, в офісі українського президента про це заявляли, що хочуть поговорити і зрозуміти, чи дійсно Захід розуміє, що робити з Росією у випадку вже української остаточної перемоги. От на ваш погляд, які тут в нас є аргументи? Чи є нам чим переконувати, власне, Сполучені Штати, що саме таким має бути фінал цієї історії? Чи тут уже наші національні інтереси не збігаються, і з цим, власне, нічого не вдієш? Давайте ми спочатку визначимо, що для нас є перемога. І чи правильно трактує нашу перемогу Захід. Вихід на наші кордони адміністративні – це не означає, що ми отримали перемогу. Це означає, що ми просто деокупували наші території. З моменту деокупації Херсону, Харківської області, Київської області, однозначно ми ще не говоримо про перемогу, ми говоримо виключно про деокупацію. Перемога – це тоді, коли це буде зафіксовано якось якимсь чином документом. Перемога наша буде вважатись тоді, коли ми вступимо в країни, скажімо, в членство клубу НАТО. Оце вже буде вважатися перемога. Але з моменту, поки будуть іти бойові дії, говорити про перемогу як таку ми точно не можемо, навіть після виходу на наші адмінкордони. Ми можемо говорити про продовження війни в різній степені інтенсивності, десь більше, десь менше. А звідси, очевидно, нам доведеться робити декілька різних паралельних ліній. Чому я говорю про різні комунікації? Дивіться, от є офіційно, от як працюють в глобальному світі, в Російській Федерації, на Заході тощо, так? Демократія має різні політичні сили з різними думками, різними позиціонуваннями. От давайте на хвилинку згадаємо про те, що 30 років назад Україна була одною із потужних країн з ядерним потенціалом. Саме ядерний потенціал і ядерний статус України, відповідно, як і будь-якої країни з ядерним статусом, дозволяє стримувати
а ворога, ну, принаймні, стримувати ту ситуацію, коли йдуть війни на її території. Ви не назвете жодну країну з ядерним статусом, на території якої проходить війна. Ну, зараз, звісно, ми можемо упустити певні моменти з Російською Федерацією, тому що, враховуючи, що вона анексувала наші території, то навіть якщо виходити з такого трактування, то, звісно, можна трошки якби потролити цю норму. Але якщо ми говоримо так в серйозному, то ядерна зброя є якраз оцією безпекою гарантії. Тобто, чому члени НАТО спокійно себе почувають? Тому що вони є під ядерною парасолькою. Ми сьогодні маємо агресію з боку ядерної держави. І тут момент, якщо або брати досвід з боку Ізраїлю, так, який офіційно не є ядерною країною, але присутність ядерного потенціалу, будемо так називати, офіційно під запитанням. Але уряд Ізраїлю, у випадку якихось ескалацій, завжди говорить, якщо по нас застосують там зброю або ядерну зброю, або якісь інші такі інструменти, ми знайдемо спосіб дати дзеркальну відповідь. Ну, натяк зрозуміло. Значить, відповідно, нам також потрібно дивитися на декілька десятків років вперед і розробляти декілька, відповідно, альтернативних варіантів, якщо нас далі і будуть футболити з цього клубу і намагатися нав'язати ті наративи чи нав'язати ті правила, які будуть відтягувати наше членство в НАТО, а значить право на існування, на правильне і нормальне життя, яким користуються інші країни вільного світу. Це означає, що ми повинні також робити висновки, не зупиняючи своє прагнення до Євроатлантичного альянсу, чесно кажучи, розглядати варіант, яким шляхом не публічно, але з якимось моментом відновлювати наш ядерний потенціал. Інших, ну, дивіться, давайте говорити предметно, воно може зараз звучить дико як популізм, але інших варіантів, я, чесно кажучи, ну, не бачу. Тому що саме мати ядерну зброю і необхідну зброю, це якраз і є та гарантія, що убезпечить нас від майбутніх воєн з Російською Федерацією. Правда, ця ще невідомо, коли закінчиться. Так. Зрозуміло. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам. Дякую вам за запрошення. Спасибі за ваш час. Олександр Антонюк, політичний консультант і військовослужбовець, був з нами на зв'язку. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, що були разом із нами. Спасибі за увагу. Після нетривалої паузи зустрічайте всі студії уже мого колегу Олексія Печія. Я з вами прощаюся до завтра. На все добре і бережіть себе.